Знову київський десант у Львові. Розгрібати проблему львівського сміття приїхав цього разу віце-прем'єр-міністр. Він же міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. Разом із очільниками Львівщини та міськими головами провели публічну нараду, де говорили про вивезення непотребу та пошуки полігону. А також нарікали одне на одного. Під час обговорення Геннадій Зубко запропонував меру Львова створити тимчасовий полігон на території ТЕЦ-2, де планують за 2 роки побудувати сміттєпереробний завод. Щоб меморандум запрацював, так, потрібно все-таки спілкуватися з міськими головами або, можливо, приїхати до сесії міських голів, міських рад і з ними ці питання проговорити. Це дуже важливо. Комунікація, я розумію, що ви пишете листи, там 458 чи скільки, так, але лист і спілкування – це трошки інші речі. Їхати до людей, і причому їхати не високоповажному депутату міської ради, який сьогодні прийнятий на роботу, в міську владу, при всій повазі до нього, тому що я до цієї людини маю особисту повагу, а треба їхати першим особам, тому що від сьогодні люди інших людей просто не сприймають. І треба розуміти, що під час цих поїздок будуть неприємні запитання, будуть тяжкі розмови, але іншого, ніж просто їхати і не в кафе зустрічатися з кількома депутатами і міським головою, а йти до громади. Я очікував, що сьогодні ми отримуємо чітку логістику, куди це сміття можна вивозити. Тому що, ще раз наголошую, в Україні 5500 полігонів, є державні органи влади, які мають відповідні функції, є комісія по надзвичайних ситуаціях. Сьогодні я такої відповіді не почув. Можливо, буде ще якесь окреме рішення, і воно буде доведено до нас з вами. Відтак, після 1,5-годинного обговорення так і не вдалося почути конкретної відповіді, що робити зі сміттям. Натомість очільник Львівщини Олег Синютка пообіцяв, що вже завтра подадуть на розсуд громади план дій. Журналісти «Правди» наживо пильно стежитимуть за цією темою.